В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Зі мною в парі працює Тетяна Миснікова. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На початку коротко про головні теми випуску. У Вітовському районі неподалік села Зайчевське вантажівка МАЗ протаранила сідельний тягач «Сканія». Є травмовані. Голосувати на виборах президента України можна із-за кордону. Як це зробити та хто саме може голосувати, дивіться у випуску. Виставка зброї, транспорту та військової техніки. У військовій частині Національної гвардії України 3039 влаштували День відкритих дверей для школярів. Неподалік села Зайчевське, що у Вітовському районі, вантажівка МАЗ протаранила сідельний тягач «Сканія», в результаті чого водія останнього доставлено до лікарні швидкої медичної допомоги у важкому стані. Обидва автомобілі їхали з боку траси Миколаїв-Ульянівка в напрямку Херсона. Біля села Зайчевське водій «Сканії» пригальмував і почав повертати ліворуч в напрямку заправки ВОК. У цей момент по зустрічній смузі його почав обганяти МАЗ, який рухався в попутному напрямку. МАЗ на повному ходу врізався в кабіну «Сканії», повністю розвернувши її. Після цього МАЗ проїхав близько 100 метрів вперед і перекинувся. Зерно, яке перевозив автомобіль, розсипалось по дорозі. Водія «Сканії» швидка допомога доставила до лікарні швидкої медичної допомоги. Чоловік з черепно-мозковою травмою та політравмою, тобто в нього перелами грудної клітини та кінцівок. Зараз стан його оцінюється як важкий, він знаходиться у штучній комі. На місці дорожньо-транспортної пригоди працювала слідчо-оперативна група. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами. За вказаним фактом проводиться розслідування, також призначено проведення відповідних експертиз. Зерно, розсипане на трасі, почали прибирати. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вантажівки з траси прибрали о 16:30. За фактом травмування 16-річної учениці школи у селі Гуріївка Новоодеського району поліцейські розпочали кримінальне провадження. Стан дівчинки на сьогоднішній день прокоментував Юрій Багрянцев, речник управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації. На цей час дівчина ще знаходиться у реанімаційному відділенні, але вже лікарі фіксують позитивну динаміку, дитина вже одужає, стан її покращується і найближчим часом вона буде переведена до загального відділення. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 128 Кримінального кодексу України. Це необережне тяжке або середньої тяжкості тілесного ушкодження та зараз проводять розслідування усіх обставин події. Нагадаємо, 21 березня близько 13:10 до поліції Новоодеського району надійшло повідомлення про те, що 16-річна дівчина впала з даху триповерхової будівлі та отримала травми. Відомо, що дівчина разом зі своєю подругою, замість того, щоб йти на уроки, пішла до покинутого табору. Вдвох вони піднялися на дах, до них потім ще приєднався їхній товариш. Підлітки кажуть, що вони не бачили, як дівчинка впала з висоти. Спочатку вона розповідала своїм рідним, що нібито її викрали, а також потім викинули, виштовхали з даху. І таким чином вона отримала тілесні ушкодження. Проте, коли поліцейські почали з'ясовувати всі обставини події, вони дізналися, що цю історію вона вигадала, щоб не мати якихось негативних стосунків зі своїм опікуном. Тобто вона просто боялася зізнатися у тому, що вона прогуляла уроки. Співробітники Служби безпеки України припинили діяльність мережі антиукраїнських інтернет-агітаторів. Її учасники поширювали матеріали з сепаратистським змістом. На меті мали загострити політичну ситуацію в регіоні напередодні та під час президентських виборів, коментує речник управління СБУ у Миколаївській області Андрій Середич. Встановлено, що особи, так само до їх числа належало кілька осіб з Одещини, через своїх російських кураторів отримували в інтернеті матеріали антиукраїнського характеру, які згодом намагалися
і в тому числі розповсюджували в регіональному та державному сегменті інтернету матеріали, які мали виразні ознаки сепаратистського характеру. До складу мережі інтернет-агітаторів увійшло четверо миколаївців та четверо одеситів. В лютому 2014 року в зв'язку з політичними подіями в країні створив спільноту про політику під назвою «Нетипова політика». Кількість учасників в ній наразі 138 тисяч. Так як ця тематика була популярною, я хотів заробити гроші через залучення людей в цю спільноту, а також продаж даних в ній. В травні 2017 року до мене звернулись люди з Російської Федерації. Запропонували викупити мою спільноту «Нетипова політика» за 250 тисяч російських рублів. Також підозрюваного російські замовники зробили адміністратором іншої спільноти «Донецьк, Луганськ, Новоросія». Вони запропонували за грошову винагороду підтримувати функціонування даної спільноти та збільшувати в ній аудиторію. В цей час російськими адміністраторами контент спільноти наповнювався матеріалами антиукраїнського характеру. До того ж, за вчинені дії підозрювані отримали матеріальну винагороду через сервіси грошових переказів, внесені до санкційного списку та відповідно заборонені в Україні. Одна з підозрюваних у сепаратизмі розповідає про свою агітаторську діяльність. В спільнотах я брала матеріали з антиукраїнським змістом і поширювала їх на своїй сторінці для того, щоб з ними ознайомили жителі Миколаєва. В своїх публікаціях я виступала за підтримку Росії, а також за зрив мобілізації. Закликала вивчати гімн Південного Сходу, виступала проти українського фашизму та казала, що 28 червня – День Конституції, День жалоби, адже влада Майдану вбила Конституцію. На сьогоднішній день ця інформація вивчається, згодом будуть прийняті відповідні процесуальні рішення. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві провели відкриту дискусію «Цифрові навички для ефективного електронного врядування інформаційної безпеки та кіберзахисту». Миколаїв став першим містом в Україні, де організували публічну дискусію на тему інформаційної безпеки та кіберзахисту за участі експертів з Естонії. Естонія сьогодні відома в світі завдяки своїм успіхам у сфері інформаційних технологій, особливо в сфері електронного врядування. У всіх світових рейтингах ми перші, тому що ми розпочали роботу в цьому напрямку понад 20 років тому. В Естонії через інтернет можна зробити все, окрім двох речей. Треба бути присутнім, коли вступаєш у шлюб чи розлучаєшся, і коли купуєш чи продаєш нерухомість. Учасники дискусії обговорювали, які можливості надає широке впровадження цифрових технологій, які є ризики та яким навичкам потрібно навчати майбутніх фахівців для забезпечення кіберзахисту в умовах гібридної війни. Наша мета – ділитися досвідом у різних напрямках. Наприклад, як армія, структуру безпеки та місцеве самоврядування можуть взаємодіяти, щоб запобігти проявам кібератак, і як вирішити ці проблеми, якщо це вже сталося. Сподіваємося, що цей досвід буде для нас корисним. Але все залежить від політичної волі ваших керівників та їхніх рішень. Досвід Естонії свідчить, що цифрові послуги підвищують ефективність роботи чиновників та економлять час. Під час дискусії обговорювали, якими можуть бути шляхи співпраці між експертами України та Естонії, представниками влади, бізнесу та громадянським суспільством. Ми прагнемо, щоб естонські компанії поширювали свій досвід у сфері електронного врядування та кіберзахисту в Миколаївській області. З цією метою ми підписали меморандум про співпрацю та шляхи реалізації естонсько-українського проєкту «Стійка Україна» між Миколаївською міською радою та Міжнародним центром оборони та безпеки. Фахівці з Естонії навчатимуть представників громадських організацій, приватного сектору, студентів. Цей захід дуже важливий, тому що захист інформації – це, напевне, найважливіша річ, яка є у нашому житті на даний момент, тому що всі ми тісно зв'язані з IT-технологіями, ми дуже часто займаємося самоврядуванням в електронному вигляді. Тобто, якщо наша інформація така для внутрішнього користування потрапляє в чужі руки, то це може принести шкод тій чи іншій організації. Тетяна Бакоцька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Орієнтовна кількість виборців на Миколаївщині, за даними Центральної виборчої комісії, складає 879 937 громадян. В області 6 територіальних виборчих округів. Та проголосувати на виборах президента України можна із-за кордону. Як це зробити та хто саме може голосувати, розповіла членкиня комісії 129-го округу Катерина Поспєлова. Центральною виборчою комісією створено закордонний виборчий округ. Інформація про закордонний виборчий округ розташована також на сайті реєстру виборців. Можна подивитися, в яких країнах, в яких посольствах можна звертатися, як проголосувати у такому випадку. Однак проголосувати зможуть не всі громадяни України. Слід зауважити, що громадяни, які знаходяться на тимчасово окупованій території в Криму, які знаходяться на території країни-агресора Російської Федерації, не можуть проголосувати, тому що там не створений закордонний виборчий округ у зв'язку із очікуванням провокацій та зриву виборів. Для переселенців з окупованих територій, що проживають на Миколаївщині, окремі умови. Якщо переселенець зареєстрований, якщо в нього є посвідка, якщо в нього є всі необхідні документи, він також є громадянином України і він має право голосувати обов'язково. За кордоном неофіційно перебуває понад 6 мільйонів українців, з них на консульському обліку лише півмільйона. На офіційному сайті ЦВК в переліку понад 100 закордонних дільниць. З них найбільша кількість в Польщі, Сполучених Штатах Америки та Канаді. 5 виборчих дільниць на території Російської Федерації були ліквідовані. Громадяни України, які перебувають на консульському обліку в дипломатичних установах на території Російської Федерації, зможуть взяти участь у голосуванні на території посольств України, у Грузії, Казахстані та Фінляндії. Медичне обладнання Миколаївського військового госпіталю поповнилося закордонним рентгенографом та двома стоматологічними кріслами. Також кореспондентам Суспільного показали новий реанімобіль та кімнату психологічної реабілітації для військовослужбовців. Найстарший медичний заклад міста, якому 227 років, Миколаївський військовий госпіталь, що розташований за адресою 1 госпітальна 4. Обслуговує військовослужбовців з трьох регіонів – Миколаївської, Кіровоградської та Херсонської областей. Це більш ніж 20 тисяч населення, каже начальник Володимир Візняк. Техніка з часом застаріла. Наприкінці 2018 року завдяки начальнику головного військово-медичного управління, це місто Київ, полковнику Хоменко, який був у нас десь в листопаді місяці. Він знав нашу потребу у медичному обладнанні, в санітарній техніці. І наприкінці року до нас поступило новий рентген-комплекс на 3 робочих місця і 2 стомат-установки теж для роботи стоматологічного відділення. Володимир Візняк каже, старе обладнання 80-х років ремонтувати було дорого. Нове – закордонного виробництва та вже встановлене в кабінетах. Узких спеціалістів в стоматологічному відділенні – 4 стоматолога, рентгенологічно – 4 рентген-лікаря. Всі працюють на цьому обладнанні. Начальник рентгенологічного відділення Миколаївського військового госпіталю Андрій Михайлуца розповідає про переваги нового апарату. Цей апарат він розширив наші можливості, тобто, як кажу, він зменшує час. Тобто, якщо, допустимо, раніше, я потім покажу, рентген-лаборант робив на звичайну касету, йшов, проявляв, а це все-таки якийсь час, от, то зараз знімки отримуються буквально секунда і знімок є. Звісно, це розширяє нам можливості приймання потоку і розширює можливості діагностики. Робити з допомогою цієї італійської системи можна як рентген, так і флюорографічні знімки за секунди. Сучасне цифрове, і переваги в те, що це швидкість отримання зображення, це якість отримання зображення. І, звісно, це воно полегшує роботу як для лікаря, так і для лаборанта, так само і для пацієнта. В стоматологічному відділенні військового госпіталю пацієнтам надають терапевтичне та хірургічне лікування. Олександр Чорнокал, начальник відділення, каже, нові установки коштують більш ніж півмільйона гривень. Вони дозволять надавати медично-стоматологічну допомогу на новому, більш високому рівні і дозволять
полегшити нелегку працю стоматологів. На даний момент у нас в стоматвідділенні працює 4 стоматологи. Кожного дня ми приймаємо щонайменше 30 хворих. Олександр Чорнокал розповідає, Миколаївський військовий госпіталь – один з небагатьох медичних закладів регіону, що надає для військовослужбовців власне стоматологічні послуги. Однак це не єдині оновлення технічної бази. В листопаді госпіталь отримав новий реанімобіль. «Сітруен» оснащений необхідними медприладами та ліками, здійснює екстрені медичні евакуації, зокрема з військових полігонів. Заступник начальника Миколаївського військового госпіталю з морально-психологічного забезпечення Григорій Володько також розповів про новостворену кімнату для психологічного розвантаження. Ті військовослужбовці, які повертаються з фронту, які в них є бойові стреси, і коли вони лікуються, їм дуже тяжко перестроїтися до мирного життя, тому під час лікування вони можуть посещати наш клуб і проходити там таку психологічну реабілітацію. Ми з ними проводимо бесіди, займаємося на тренажерах. Ця кімната була побудована силами нашого начальника госпіталя, особового складу і нашими волонтерськими організаціями. Олександр Фільчиков з батальйону морської піхоти та один з пацієнтів госпіталю. Зараз лікує загострення гайморито, перебуває у стаціонарному відділенні. Розповідає, тут вже вдруге. Я раніше звертався сюди в госпіталь з травмою ноги. Це було в 2016 році. Вилікували, все добре. Лікарі стараються, виліковують хлопців і ставлять на ноги, знову щоб піти в строй. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У військовій частині Національної гвардії України 3039 влаштували День відкритих дверей для школярів. Захід приурочили до 5-річчя з дня заснування Нацгвардії, який відзначатимуть 26 березня. Сьогодні до цієї військової частини завітали 40 вихованців школи номер 36. Це учні 7-х, 8-х, 9-х класів. Для дітей підготували декілька навчальних локацій. Перша – виставка зброї. Тут дітям розповіли про типи озброєння нацгвардійців, характеристики стрілецької зброї, райони та випадки її застосування. Починаючи з короткоствольної зброї, таких як пістолет Макарова та Форт 17Р, закінчуючи гранатометом РПГ-1 нової модернізації, які прийняті на озброєння нещодавно. Охочі могли потримати в руках ті типи зброї, які їх зацікавили. Сьогодні я побачив дуже багато різноманітного озброєння. Так, побачив РПГ перший, він створений для знищення САУ, танків, ПТ-САУ. Для знищення живої сили, наприклад, під всякими, як би так сказати, під захистом. На черзі виставка транспорту та військової техніки. Тут автомобілі з сиренами, вантажний транспорт для перевезення затриманих під час масових заворушень або особового складу та БТР-70, на якому школярів по черзі покатали. Я тільки що каталася на цій штуці, не знаю, як вона називається, забула, як вона називається, але це дуже сподобалось, там дуже багато яскравих та цікавих пристроїв, але дуже страшно, коли вона їздить, колихається. Також дітей катали і на інших типах транспорту. Показали, як працюють спецсигнали на службових автомобілях. Далі – дресировані собаки. Кінолог показав, як вони долають перешкоди. На запитання, чи корисні такі заходи, школярі відповідають. Мені здається, це корисно, оскільки ми дізнаємося про все більше і будемо знати, що робити у екстрених ситуаціях. Представники частини кажуть, такі заходи для підшефних Нацгвардії навчальних закладів проводять регулярно.
вони до нас приходять на різноманітні заходи, або вони так само нас просять завітати до них. Уроки мужності, дні відкритих дверей. Наші військовослужбовці є суддями на змаганнях військових по захисту вітчизни, по захисту України. От, також змагаємося зі школярами, зі старшими класами. Ці всі заходи якраз сприяють національно-патріотичному вихованню і в місті Миколаєві, і в області таким чином. Під час заходу відбулось і покладання квітів до пам'ятника загиблим під час виконання службових обов'язків нацгвардійців. Олександр Гордієнко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам мирного вечора. Побачимось!